Олег Ляшко, Радикальна партія. Наша команда підтримає законопроект, який ми добивали, щоб нарешті був розглянутий в парламенті, щоб припинили труїти жителів, чудових жителів чудової Житомирської області. На жаль, проблема екологічна стосується не лише Житомирщини. Вся Україна – це величезна екологічна проблема. Тому що думають тільки, як украсти і нажитися на людях. Замість того, щоб думати, як зробити, щоб чисту воду люди пили, жили достойно, в теплих хатах, і щоб держава допомагала українським сім'ям. От я вам наведу конкретний приклад. Учора я був у селі Гориславці, Кременчуцький район Полтавської області. Сім'я, п'ятеро дітей. Тетяна Сагайдак. Живуть п'ятеро дітей, тримають п'ятеро корів, ціни на молоко нема і нічого не годує. І живуть у невеличкій такій кімнаті, будинку, маминому будинку, де чотири кімнати. П'ятеро дітей, сім'я, не получають ні копійки субсидії. До 10 тисяч гривень у місяць повинні заплатити за газ і за електрику, за комунальні послуги. І оці п'ятеро дітей, Тетяни Сагайдак, мають платити 10 тисяч гривень у місяць, щоб голова «Нафтогазу» Коболєв получав собі 5 мільйонів зарплати в місяць і 1,5 мільярда гривень премії. От звідки беруться ці космічні зарплати і премії. З таких сімей, як Тетяни Сагайдак на Кременчуці, на Полтавщині. І кожна українська сім'я повинна заплатити ці космічні ціни за комуналку, за газ, щоб хтось собі набивав кишені і встановлював космічні зарплати. Людина, вчитель, лікар, які все життя пропрацювали чесно, отримують 2000 гривень пенсію. Прокурор, суддя по 200, по 300 тисяч гривень пенсії і зарплати. Де справедливість? І потім дивуємося, чого люди їдуть з України. Тому що ключове – немає порядку і справедливості. Тому наша політика для того, щоб відновити країну, повернути повагу до людини праці, до селянина, до робітника, до багатодітних сімей, до кожної української людини. Це не лише вишиванки одягати раз на рік. Українцям треба бути по духу і в серці. Це значить сильна країна, відновлення порядку, відновлення справедливості. Щоб багатодітні сім'ї, такі як Тетяни Сагайдак із села Гориславці, і мільйони таких українських сімей, щоб вони не страждали від високих тарифів, низьких зарплат і низьких пенсій. Тому відновлення економіки, повернення поваги до людини праці, підтримка селян, робітників – це ключ до успіху України.